Привіт усім! З вами МК Відеокаст і я, Вікторія Красюк. Наша тема сьогодні – рожевий жовтень, і моя гостя добре знайома тим, хто з нами не вперше, а хто вперше, знайомтесь, будь ласка, лікарка, онкогінеколог, мамолог, директорка благодійного фонду здоров'я жінки та планування сім'ї Галина Майструк. Пані Галино, вітаю вас. Вітаю, шановні жінки, вітаю. Дякую вам, що завітали до нас. Отже, рожевий жовтень. Чому рожевий? Тому що з 1993 року Всесвітня організація охорони здоров'я задекларувала, що жовтень буде місяцем обізнаності про рак грудей. Місяць, коли і бізнеси, і соціальні організації, громадські організації різноманітні долучаються до цієї історії, сприяють популяризації інформації, запускають якісь різноманітні проекти для того, щоб якомога більше жінок дізналися про реальний стан речей, про те, як слідкувати за здоров'ям молочних залоз і як профілактувати цю історію. Mary Kay також не є осторонь, тому що вже більше 20 років компанія Mary Kay займається питанням раку молочної залози та підтримкою жінок, які стикнулися з цим діагнозом. Протягом цього року вже перераховано $225 мільйонів глобально. І в Україні також діє програма під назвою «Рожевий змінює життя», в рамках якої жінки, українки мають можливість безоплатно пройти програму реабілітації після перенесеної операції раку грудей. Українське відділення Mary Kay реалізує цю програму разом саме з благодійним фондом пані Галини. Пані Галино, я знаю, що це не єдина ваша діяльність. Ви також дуже активно долучаєтеся до інформаційної кампанії, до просвітницької діяльності в цій темі. Можливо, поділитесь, які проекти нині реалізує ваш фонд саме у цьому напрямку? Дякую, пані Вікторія. Ми працюємо в цій темі вже біля 25 років. Разом з компанією Mary Kay ми створювали цю програму. І ми створювали її, ідея була це інформування жінок. Тому що добра новина, що 9 із 10 жінок ніколи не будуть хворіти на це захворювання. Кожна 10-та жінка, яка знайде в себе пухлину, вона буде злоякісною. Це світова статистика, будемо говорити так. І основне, ми говорили про якість життя після лікування, під час та після лікування. Як зробити людині оце повернення до нормального і продуктивного життя. Навіть якщо людина вже не працює, наприклад. Ми завжди думали про те, як щоб людина повернулася. І оце основні програми, які ми проводимо. Ми ще працюємо дуже багато з інформаційними, скажімо, кампаніями, і ми проводимо їх кожного року. До ковіду і навіть під час ковіду ми працюємо з парламентом українським. Зараз це Верховна Рада. У цьому році ми не проводимо це рожевий жовтень в парламенті, де ми говоримо про те, що не тільки громадські організації, об'єднання мають бути відповідальними, а все-таки система, яка має налагодити програми скрінінгу, раннього виявлення, і держава має відповідати за це. Ситуація зараз змінюється, тому я думаю, що ми теж докладали серйозних зусиль для того, щоб люди, які приймають рішення, вони все-таки розглядали це. І зараз мамографічний скринінг внесений до програми медичних гарантій України. Я вкотре вдячна вам за вашу діяльність, пані Галино. Але сьогодні хочу поговорити з вами як з лікаркою і, можливо, прояснити багато білих плям, які і для мене ще не зовсім зрозумілі в темі раку молочної залози, і, можливо, для наших глядачок. Тому що будь-яка невідома тема починає обростати міфами, якимись зайвими тривогами, хтось собі додумує, домальовує. І я сьогодні запрошую нас з вами розвінчати ці найпопулярніші міфи. І якщо ви, будь ласка, сьогодні не почуєте той міф, але якийсь знаєте, пишіть в чаті, і у вас є унікальна можливість сьогодні отримати максимально компетентну відповідь від Галини Павлівни і розвінчати цей міф для себе і заспокоїтися, якщо ви хвилювалися з приводу цього. Отже, я тут собі знайшла кілька найпоширеніших міфів. Галина Павлівна, міф номер 1. Болить у грудях чи знайшла ущільнення, точно рак. Чи це дійсно так? Чи це міф? Ви знаєте, є міфи, які абсолютно видаються абсурдними.
будемо говорити так, є міфи, які базуються на напівправда, напівміф. І от якраз що стосується болі в молочних залозах, тут, ну, по-перше, ніколи не можна сказати, що це 100% або міф, або не міф. Тому що симптоми, які супроводжують, наприклад, захворювання, якщо пухлина велика, то можуть бути, скажімо, болі. Але ну, ми, якби, ідея така не доводити до великої пухлини. Ідея в тому, щоб знайти захворювання в міліметрах, а не тоді, коли вже болить. Але в основному все-таки болить при мастопатіях. Це доброякісні процеси, це стан, скажімо так, який виливається в різних моментах. Або це болі перед менструаціями, або це постійні болі, це нагрубання, наприклад, залоз. Це можуть бути якісь ущільнення, які жінкам здаються, що це просто трагедія. Насправді цю ситуацію вирішують виключно лікарі, тому що вдома ви цю систему не вирішите. Вам треба з'явитись в лікаря, який подивиться на ваш вік, на цю ситуацію, на симптоми і порекомендує метод дослідження. Або вам потрібна буде мамографія, або досить УЗД, або у випадку там варіантів якихось треба буде МРТ, це магнітно-резонансна томографія. І в даному випадку, або треба буде біопсія, тут багато варіантів. Але це питання вже компетентності тих, хто займається медичною допомогою. Дякую. Так. Міф один розвінчено. Наступний. Якщо є у сімейному анамнезі рак молочної залози, то і у вас гарантовано буде. Ні. Це я можу сказати зразу. Ми собі родичів ніби не вибираємо. Ми собі ніби не вибираємо генетику, скажімо так. Ну, що нам це дає? Є дійсно генетичні раки, які передаються, спадкові так звані, коли є порушення генетичного апарату, і вони сьогодні виявляються за рахунок визначення BRCA1, BRCA2. Це спеціальні такі дослідження, які виявляють генетичні речі. Свого часу дуже багато говорили про Енджелін Джолі, американська акторка, і про те, як вона вирішила після того, як їй було діагностовано, розробити профілактичне видалення молочних залоз. Про це писала преса, задавали дуже багато питань. Не слід змішувати сімейну історію, коли ви знаєте, наприклад, там в мене бабуся хворіла, дідусь хворів, той хворів. На жаль, ну, не можна сказати, що всі раки спадкові. Але коли має це насторожувати, коли ваших найближчих родичів, наприклад, по материнській лінії, це тітка, це мама, це бабуся, ви чітко знаєте, і це люди, які захворіли на рак молочної залози в основному до 40 років, вони були молодими, коли захворіли. І питання в тому, коли це був, наприклад, двосторонній рак, і зразу в двох грудях, от тоді це питання вже звернення по генетичному тестуванню. Ну, перш за все, це дійсно родичі, це близькі, першої лінії, скажімо так. Ну, історія, що стосується онкології, вона є практично у кожної людини. Це не має бути фобія абсолютно. Це питання тільки способу життя. І питання того, наскільки я, знаючи історію своєї родини, і це дуже важливо, я все-таки можу моделювати і змінювати, наприклад, нездоровий спосіб життя на здоровий спосіб життя. Я думаю, ми поговоримо про ризики. Так, поговоримо про профілактування. Але от ви сказали дідусь. Ще існує один міф, що раком молочної залози можуть хворіти лише жінки. Чи це дійсно так? Чи є випадки захворювання чоловіків? Захворювання чоловіків існує, воно називається рак грудної залози. Ну, для порівняння можна сказати, що якщо ми виходимо, як кажуть, від статистики, то це ніби мало. Тому що в 23-му році було діагностовано майже 15 тисяч випадків. З них чоловіків... Це в Україні чи в світі? В Україні. В світі це мільйони. А в Україні близько 15. Чоловіків було там чи 117, чи 118. Єдине, що от такий, знаєте, міф, що чоловіки не хворіють, завжди робить чоловіків поза дослідженнями. По-перше, вони самі не звертають увагу. От виходить, у себе бачить якесь ущільнення, ну нічого пройде, там м'язи болять, ще щось болить. На жаль, чоловіки звертаються досить пізно.
І лікарі не готові сприймати чоловіка як того, хто хворіє на цю хворобу. Тому чоловічі раки, перше, ми ніколи не бачили цих пацієнтів. Якщо жінки це вже добре вивчена аудиторія, ми знаємо цих пацієнтів, то з чоловіками, власне, не стикалися. І я завжди вважаю, що чоловіки у нас десь дискриміновані в плані відношення до хронічних захворювань. Так. Ну, їх просто, мабуть, складніше запросити до лікарні. А ми їх і не Змусити запрошуємо. піти. Якось один знайомий лікар говорив, чоловіки приходять або в компанії дружин, або в компанії швидкої допомоги. Ну, справа в тому, Самостійно що не це приходять. доказано. Ми, наприклад, що стосується репродуктивного здоров'я, ми з цим працюємо. Ми дискримінуємо чоловіків, будемо говорити так. Хоч і це здається, що це... Але я завжди стою на тому, що допомога має бути рівною. Ну, а в даному випадку для чоловіків не створюються такі сервіси. Вони попадають в основному вже до онкологів, коли ця пухлина стає дуже великою. Тобто дуже важливо вчасна діагностика Так, і так. звертати увагу на Так, ці симптоми, так. щонайменше. Добре, рухаємося далі міфами. Ще один міф – антиперспіранти сприяють розвитку молочної залози. Знаєте, з свого часу була така потужна кампанія, вона почалася в Штатах, коли люди, які ігнорують всі види косметики, вони їх не люблять ніякої, ні декоративної, ні гігієнічної. Я не знаю, пішло так, що в основному це такі були, скажімо, речі, що ви використовуєте перспіранти, дезодоранти, ви будете мати рак молочної залози. Я не знаю досліджень таких серйозних, глобальних, наскільки це все-таки досліджується. Але насправді в основному компанії, які працюють з косметичними товарами, вони дуже серйозно проводять свої дослідження, що стосується токсичності, що стосується продукції. Тому я абсолютно довіряю і я думаю, що я не знаю, як я буду реагувати, коли я буду відчувати людину, яка не використовує такі засоби гігієни. Тобто це хтось шукає собі виправдання. Так. Я не знаю, як мені, наприклад, поруч, що хтось буде smells. Ну, так, це інша таке. історія. Це друга історія. Так. Ще трошки дивний для мене міф, я про нього не чула, але от в підбірці, коли готувалася до нашого ефіру, сьогоднішнього бачила. Бюстгальтери з кісточками можуть викликати рак молочної залози. Це через тиснення, так? Ви знаєте, виробників, я на це дивлюсь таким чином, що кісточки без кісточок, багато, по-перше, виробників. Мені завжди здається, що це, по-перше, немає доказових речей. На чому це базується? Що порушена анатомія, немає нормального кровозабезпечення, немає нормального відтоку крові, лімфи, є застой. Я думаю, що ми завжди говоримо про те, що кісточок без кісточок – це питання виробників. І питання в тому, які матеріали вони використовують, наскільки це анатомічно. І я не можу дати там рекомендації. Я думаю, що це все-таки більше маркетингові дослідження. Але серед жінок це поширене. Це поширене, вони задають такі питання, і попередні, і оце запитання. Я не можу сказати, що це зона для досліджень, але сказати ні, да. Я пояснила, на чому це базується. Зрозуміло. Єдине, що ми тут можемо сказати, жінки, будь ласка, піклуйтеся про себе, любіть себе і дозволяйте собі лише якісну білизну. І тоді і якісну білизну, і матеріали, які не є якимось токсичними, і все. Це те, що можливо. Так, і ще останній міф, будемо переходити вже до прикладної частини. Отже, міф рак молочної залози частіше зустрічається у жінок з великим розміром грудей. Ні. Чи має значення розмір? Ні. Абсолютно. Просто що великий, що малий розмір. Знаєте, завжди всі люблять оцю золоту середину, коли ти можеш нормально пройти мамографію. З великим розміром, по-перше, сьогодні апарати працюють на те, що в них є спеціальні такі, полички, де ти можеш розкласти свої груди.
Це 100%. І, наприклад, велику грудь дослідити легше, ніж дослідити зовсім маленьку грудь, тому що ви її не розкладете на мамографічному століку для знімки. Але це не має значення. Є тканина, яка може бути джерелом для розвитку онкології. Цього досить. І є якісь моменти. Тут на сьогодні що має специфіку? Жінки використовують пластичну хірургію. І на сьогодні використовуються ті матеріали, які вже більш-менш є безпечними. Це не пластична хірургія зразка 80-х, 90-х, коли просто закачували якісь, наприклад, пластичні матеріали без капсулі, без нічого. Це дуже важкі історії. Да, це дуже низької якості. Тому на сьогодні оці протоколи по дослідженнях жінок після пластичної хірургії, вони відпрацьовані. Вони вже не є такими, як були. Я бачила просто випадки, маючи довгу практику, я бачила драматичні випадки тих, хто використовував небезпечну пластичну хірургію. Це один з моментів, який. І друге, слава Богу, зараз відходять хірурги від такої практики в світі. Раніше хірургія домінувала. Наприклад, знайшли кісту, давайте вирізати. Знайшли фіброаденому, давайте видаляти. Це в основному було зв'язано з цим. І от якраз оці втручання надлишкові хірургічні, вони завжди ускладнювали діагностику. Тому це одні з моментів. Зараз світ якось від цього відходить. І люди все-таки більше мають спостереження і сучасні методи діагностики, ніж з будь-якого приводу намагаються все повидаляти. Тому що це дуже часто повертається. Це ведення пацієнтів з доброякісними пухлинами. Наука не стоїть на місці, так, це прекрасно, так. Але наш внесок найважливіший – вчасно проходити обстеження. І про це ми поговоримо далі. Частину міфів розвінчали, сподіваюся, відповіли на ваші запитання, які у вас з'являлися з приводу цього. Якщо ще якийсь міф вас тривожить, хвилює, будь ласка, пишіть до кінця ефіру, пані Галина точно надасть на нього відповідь. І ми його розвінчаємо, і у вас буде -1 привід для тривожності. Отже, тепер до чітких інструкцій з приводу обстежень. Як часто потрібно робити обстеження, проходити? Чи це можна зробити у гінеколога? Чи це має бути профільний лікар-мамолог? Чи потрібна мамографія? Як часто? З якого віку? Знаю, що раніше рекомендували 40 років, зараз, здається, якісь там відбулися зміни в рекомендаціях. Будь ласка, розкажіть нам, створіть дорожню карту, що робити, щоб бути спокійними. Зараз є чудові можливості перекладачів Google, а я не рекламую перекладачів, але жінки мають доступ до світових лідерів в плані інформації. І на сьогодні є сторінки таких знаних інституцій. Я користуюсь дуже багато англомовними сайтами і заходжу на Американське протиракове товариство, на центри контролю за захворюваністю. Тому ви детально це все можете вивчити. Но я просто хочу сказати, що статистично рак молочної залози починається не рано. Ми знаємо ці випадки ранньої хвороби, вони дуже любимі журналістами, їх використовують і говорять про це і таке інше. Слава Богу, це все-таки захворювання віку. Будемо говорити так. І все-таки випадки, коли тобі 25 чи 26 і ти хворієш на рак молочної залози, вони не є такими частими, вони є досить рідкими. В основному захворювання починається 40+, 45+, отак приблизно. І я хочу сказати, що на це й націлена вся діагностика. Мамографія залишається золотим стандартом. Що таке мамографія? Це рентген. І це, якщо ви робите, наприклад, рентген порожнини легеневої, вас між двома пластинами ставлять і роблять вам знімок, ви його забираєте і все. Абсолютно те ж саме це ви робите мамографію. Єдине, що вам ваші груди затискають між двома пластинами. І причому роблять це в прямій проекції, прямо затискають, тоді трошки повертають на бік і фотографують все, що тут. Проблема в тому, що мамографія, вона не бачить, вона дуже складно інтерпретується, коли ви це робите в репродуктивному віці ще до періоду 45, коли вже груди починають змінюватись. Анатомічно зрозуміти цей знімок важко. Тому, наприклад, що таке скрінінгова мамографія?
100% жінок, із них майже 100% здорових. І тому, що їм 50, ми їх запрошуємо на мамографію. Нічого не хвилює, скарг немає, але вони приходять, ми їм робимо цю мамографію, знімки, і от із 100 людей ми знайдемо пухлину, може у 3, а може у 2 людей. І це називається така скрінінгова діагностика. А ці програми працюють, вони працюють у всіх цивілізованих країнах, і в основному запрошуються жінки 50+ і 65+. Біля 70 багато країн завершують. Чому оця скрінінгова? Вони беруть в основному контингент людей, який найбільш вразливий для цієї хвороби. Все, що стосується якихось унікальних випадків, наприклад, от вам 35, ви в себе нащупали якусь пухлину. Який у вас маршрут, як ви підете? Ви підете, перш за все, скоріше всього, до свого сімейника, тому що зараз в зв'язку з реформою все починається від сімейника. Ідея в тому, що сімейник має вам подивитися молочну залозу, оглянути її і далі вас кудись скерувати. Я не настільки оптимістична в плані кваліфікації сімейників, тому що вони з'явилися у нас не так давно, досвіду клінічного в них може немає стільки, але якщо ви бачите пухлину, все-таки треба їй дати подальший хід. От сьогодні виникла така спеціальність, може років 15, вона називається мамолог. Це ніби фахівець по молочним залозам. Це може бути акушер-гінеколог, це може бути онколог-хірург. І в основному як жінки попадають? Акушер-гінеколог, сімейник, а далі, якщо треба, вони попадають до онколога-хірурга. І там уже питання йде про те, які допоміжні методи діагностики. Тому можна проходити і мамографію і в 35, і в 38, якщо є підозра на пухлину, на якусь таку підозру. Але треба розуміти, що це не масово. Ніхто вас масово в 35 або в 40 не запросить проходити програми. Хоча по українському нашим стандартам це 45 років. Це якщо нащупали. А якщо все добре, нічого не турбує, як часто потрібно? 45+. А обстеження просто до лікаря, пальпація? Там, це ви отримуєте кожного разу, коли ви приходите раз в рік до гінеколога. Тобто щороку обов'язково? Так, і ви маєте самі, як кажуть, на цьому наполягати, тому що гінеколог має вас обов'язково подивитися. Якщо він по якихось причинах забув це зробити, то жінки, як правило, я завжди кажу, активно нагадуйте, подивіться мені молочні залози, подивіться, оце основне. Подивіться мої молочні залози. А подивіться, це пальпація чи УЗД? Ні, це пальпація. Починається раз на рік просто достатньо з пальпації. По-перше, треба роздягти нашу пацієнтку до пояса і побачити її при яскравому світлі. Тому що дуже багато ознак раку є, коли навіть ви дивите жінку при світі. Ми колись з Мері Кей такі випускали картки. Майже 2 десятиріччя ми випускали картки. Ми це зараз не робимо, тому що вся інформація пішла в інтернет. Але вони досі є, це так звані картки для ванної кімнати. Вони висять собі біля рушника, і ви кожен раз отримуєте таке нагадування. Ми просто це перестали робити, розуміючи, що люди в основному інформацію отримують онлайн. Але у нас є чек-ліст здоров'я жінки, звертайтесь до консультанток, вони обов'язково поділяться з вами. У нас є він в електронному варіанті на сайті Marikei.ua. Заходьте, можете собі завантажити і також навчитися самообстеженню. До речі, саме на сайті Marikei в розділі «Соціальна діяльність» ви можете детальніше дізнатися і про програму «Рожевий змінює життя», який надає підтримку жінкам, які вже стикнулися з цим діагнозом. З приводу самообстеження, воно дійсно ефективне, їм не варто нехтувати. І як часто взагалі вдаватися до цього? Так багато сподівань в 80-ті, 90-ті. До речі, програма Marikei почалася значно раніше, ніж, я маю на увазі глобальна програма, ніж це започаткував ВОЗ. ВОЗ уже йшов після Marikei. Це якби для людей, які люблять і вживають Marikei. Я хочу сказати, що ВОЗ просто це зробив набагато пізніше. Програма Marikei діє вже дуже давно, і якраз Marikei мала відношення до цього чудового рожевої стрічки введення, і якби не тільки як продукція для жінок.
Тоді було дуже багато очікувань, що от ми навчимо кожну жінку самообстежуватись, і це знизить і захворюваність, і смертність від раку. Вкладалося дуже багато грошей і на навчання, на інформаційні кампанії. На жаль, це не привело до буму того, виявлення. Жінки не дуже люблять дивитися свої молочні залози, це перше. Ну, можливо, це треба вміти якось робити. Лякає. Вони, по-перше, навіть не розуміють, що структура залози нерівномірна, і це жінок дуже лякає. Як тільки вони перший раз дивляться, якби вона це робила під контролем, щоб її навчили, от лікарі, наприклад, вона зразу її лякає те, що це не подушка біля, там якась там пухова, та? Що груди мають різну структуру. Коли ви дивитесь, у вас відчуття, о Боже, тут пухлина в мене, тут пухлина, тут пухлина. І жінки дуже часто, це феноменально, але вони не люблять знати про себе більше, ніж вони собі якось там намріяли. Я це знаю як онколог, і коли, наприклад, пропонують жінці от там на екрані шийка матки, подивіться. Ні, я це дивитися не буду. Є люди, які себе досліджують, а є люди, які цього не люблять робити. Питання в тому, що, по-перше, це треба вміти, хоча навички дуже прості. Не лякатися, це перше. Якщо у вас є запитання, всі колись хворіють на рак. Це я знаю. Хворіють студенти, медики, я не знаю. Всі жінки хворіють, колись собі ставлять якісь діагнози і тоді біжать до лікарів для того, щоб їх зняти. І це завжди, це хвороби і віку, і навчання. Але я хочу сказати, що в реальності майже, і знову повторюю, з 10 пухлин тільки одна буде злоякісною. Але якщо ви боїтесь, треба йти до лікаря, якщо ви відчуваєте, що вам це не дуже приємно. І можете сказати, навчіть мене цим технікам. Що таке самообстеження? Перше, ви себе оглядаєте. Причому ви оглядаєте себе при яскравому світлі. Я завжди згадую, як в радянський період ми людей вчили оглядати молочні залози, а в тих умовах, в яких люди жили, в тих ванних кімнатах, люди себе бачили тільки на рівні обличчя і могли тільки зуби почистити. Власне, ніколи, живучи в дуже поганих умовах, в основному це люди, наприклад, я не роздягаюсь, бо діти в кімнаті, старі в кімнаті, я не можу себе оглянути. Зараз в основному люди мають такі можливості. Що це означає? Я розділася, я стала перед дзеркалом, при яскравому світлі я дивлюся свої молочні залози. Я їх оглядаю. Що я маю побачити? Я маю підняти руки, ніде немає почервонінь, втягнень, випирань, наприклад, от окремих там ділянок. І, власне, це все, що я маю побачити. А друге, це я себе ощупую. І як кажуть, що краще це робити в ванній кімнаті. Коли я проходжу, я завжди це показую. Отак спокійно, в мене тут гель проти, в мене м'які руки, вони в мене слизькі ці руки. Я собі проходжу отак, починаючи від пахвої зони і спускаючись до молочної залози і район соска. Якщо я щось бачу, я йду до лікаря і питаю. Без насильства, без отаких якихось таких насильственних моментів. І це ефективно в якому плані? Я просто пам'ятаю, що в мене є молочні залози. От і все. І якщо я щось побачила, хай навіть фальс, якийсь, мій прихід. Але я все рівно знаю, що я була, я впевнена. І врешті-решт, якщо ви бачите, що фахівець пояснюю вам без ентузіазму, в нього немає якихось таких бажань вас особливо, ви на цьому не зациклюйтесь, ви змініть цього фахівця, знайдіть собі другого, він вам пояснить. Дякую, пані Галино. Дівчата, давайте кожна собі сьогодні пообіцяєте, що найменше зробимо самообстеження. Так. Повертаємося до нашого чату. Тут є питання, пані Галино, до вас. Підкажіть, будь ласка, якщо діагностують утворення, але вони доброякісні, чи можуть вони з часом перетворитися на злоякісні? Майже ніколи. Злоякісне може бути поруч. Те, що ні кісти не перероджується, ні фіброаденоми, майже ніколи. Якщо це не вирок, це не діагноз. Єдине, що є ті ситуації, коли треба, наприклад, видаляти ці доброякісні процеси, тому що вони швидко ростуть, тому що вони вам заважають. Але в основному
яка ситуація, що злоякісне може десь бути поруч. Але немає такої лінії прямої, що от в мене знайшли доброякісне, а тепер в мене буде злоякісне. Отакої прямої лінії немає. Тобто треба з холодним розумом підходити і до цього Абсолютно, питання, абсолютно. як і до кожного в принципі, питання в нашому житті. Абсолютно. А ми з вами рухаємося до найголовнішого питання – це профілактика. Чи існує якась профілактика хвороби, що потрібно робити, коригувати спосіб життя, як? Ми зрозуміли, що генетика частково впливає, але це не якась визначна сума відсотків. Все-таки 12, те, що в десь наших 12. руках. В цивілізованому світі десь 12. Так. Розкажіть, будь ласка, про профілактику. Я Що хочу потрібно сказати, робити? що профілактика є пряма. Коли ми знаємо, наприклад, ми зробили щеплення проти поліомієліту, і ми не захворіємо на поліомієліт. Ми зробили щеплення проти туберкульозу, ми не захворіємо на туберкульоз. На жаль, таке щеплення є тільки при раку шийки матки. Коли ви щеплюєте дівчинку від вірусу папіломи людини, і у вас є впевненість, що ви не захворієте. Це розробки наукові останніх 25 років. Коли були в молочній залозі немає інфекційного компоненту. Ми не можемо напряму зробити щеплення. Нас ще або наука цього ще не знає. Ми можемо модифікувати наші персональні фактори ризику. Ви нічого не можете зробити з віком. Ми всі хочемо жити довго і додивитися всі історії до кінця. Ми обов'язково, і сьогодні жінки живуть 75, навіть в Україні, 75 років очікувана тривалість життя. Ми не можемо змінити спадковість. Ми, як я казала, родичів не вибираємо. І це зовсім друга історія. Спадкові раки – друга історія. Ви їх профілактувати не можете. Ми не можемо змінити ситуацію, коли, наприклад, дівчина лікувалася або жінка з приводу іншої онкології, отримувала в районі грудної залози опромінення. Це такі випадки теж бувають при лімфомах, наприклад, в дитинстві. Але що ми можемо конкретно зробити? І це доказано. 30%. Я просто прошу завжди не путати причини і ризики. Тому що є пряма причина, наприклад, хтось тебе там, я не знаю, вдарив, там, щось там відбулося. А є ризики того, що ти там не виконав якісь безпекові моменти, і ти можеш бути в ризику, що ти попадаєш. Тому я буду говорити про ризики. Як знизити ризики? Не причини, ризики. Ризики є на сьогодні доказаними. 30% захворювань можна знизити ризик захворіти. Це згідно рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. На першому місці стоїть харчування. І яке специфічне харчування? Немає якогось продукту харчування, який ви його їсте кожен день, і це гарантія того, що ви не захворієте на рак. Це питання того стиль харчування. І отут я прошу всіх, я не можу, це окрема лекція, я прошу всіх ознайомитись, є рекомендації по здоровому харчуванню українські, вони йдуть від Міністерства охорони здоров'я. Є дуже гарна сторінка для дітей, дитяче харчування. Сайт називається «Знаємо». Це реформа дитячого харчування. Хто читає англійською мовою, будь ласка, заходьте, Гарвардська тарілка здорового харчування, вона є. Ви можете зайти на рекомендації харчування по таким світовим сайтам. Там ідея в чому? Що ви знижуєте, як правило, кількість вуглеводів, які ви отримуєте, цукру, солі, і ви підвищуєте вживання свіжих овочів і фруктів. В залежності від вашого гаманця, від ваших економічних можливостей, ви маєте з'їдати в середньому до 500 грамів свіжих овочів і фруктів щоденно. Десь 1,5 літри води і, звичайно, знижувати рівень споживання особливо рафінованих цукрів. Це мається на увазі кондитерські вироби з цукру. Може, виробники не будуть дуже щасливі від таких рекомендацій. І це трансжири.
Це те, що сьогодні ви йдете по місту, і кожна друга будка, яка продає піци і все інше. На жаль, Україна ще не відмовилася від використання трансжирів. До цього є багато роботи, яка проводиться, але це зв'язане з виробниками продуктів харчування на сьогоднішній день. В чому тут ризик? Ризик в тому, що починається набір надлишкової ваги. І надлишкова вага, вона впливає на індекс маси тіла, він підвищується і в майбутньому розвивається надлишкова вага, яка впливає негативно на розвиток любої онкології. Шлунок, молочна залоза – це дуже багато моментів, які з цим зв'язані. Тому що рекомендується? Здорове харчування, рекомендується вимірювання індексу маси тіла, це має вам лікар, або ви забиваєте собі калькулятор і робите індекс маси тіла, ви його бачите, і відповідно консультуєте, що стосується. І саме головне, це жінки переживають оцей період між тим, як вони закінчують з репродукцією, і починається менопауза, або перед менопаузою. Дуже багато набирають ваги. На що це впливає? Це ризик. І, по-друге, ми, набираючи вагу, втрачаємо фізичну активність. Оце саме головне. Людина, яка набирає вагу, вона не хоче фізично бути активною. По рекомендації ВОЗ 45 хвилин щодень – це фізична активність. Що завгодно. Це може бути хода, не обов'язково суперклуби з супердоріжками, з супер якимось там, наприклад. Можна безкоштовно займатися абсолютно, спортом. абсолютно. В великих містах займатися цим важко, тому що в нас дуже багато паркових зон сьогодні, вони звужуються. Ми живемо в досить агресивній середі, але все-таки такі місця існують. І другий момент – це, звичайно, шкідливі звички. І мається на увазі шкідливі звички – це питання алкоголю, це питання куріння. І на сьогоднішній день про це написано так багато, але все-таки ми все рівно збираємося, я маю на увазі жінки, і отут з алкоголем треба бути дуже обережним. Тому що є світова рекомендація – це один дрінк на день. А що це? 15 грамів спирту, це не більше, це пів келиха отак вина трошки, це 15 грамів спирту – це 30 грамів горілки, так ви розумієте? Тому з цим треба бути дуже обережним. Жінки дуже погано утилізують алкоголь. І це є велика проблема для них. Я не кажу про багато захворювань. Тому фактори ризику можна знизити і не відноситись до цього зверхньо. Це насправді дуже дієвий механізм. І ми зараз пропагуємо дуже багато цього. Дуже дякую, пані Галино. Додам, що це дійсно важливо у всіх аспектах. І як б'юті-бренд Mary Kay вам точно підтверджує, що ці всі гарні звички, корекція здорового харчування, спорт і так далі гарно впливають і на вашу шкіру. Тому у вас вже два аргументи сьогодні почати здоровий спосіб життя. Пані Галино, дуже вам вдячна за таку змістовну розмову. В чаті дуже багато вам подяк, кілька прочитаю. Дякую, пані Галино, за роз'яснення та корисну інформацію. Дуже цікава розмова. Дякую, пані Галині, за роз'яснення та рекомендації. Безмежно дякую за інформацію. Вона дуже важлива. Я так само дуже вам дякую. Дякую. Ми сьогодні зробили вагомий внесок у обізнаність в питанні раку молочної залози. Сподіваємося, що ви багато для себе кожна почерпнули, і це точно збереже ваше здоров'я. Я можу побажати тільки здоров'я. От на сьогоднішній день це здоров'я. І я розумію, в які часи буренні ми живемо. Я бажаю здоров'я соматичного і ментального. Це дуже важливо. І перестати боятися, і перестати... Все в нас буде добре. Я кажу, це буде Україна. Неодмінно. Це буде Україна. Дякую, пані Галино. Дуже вам дякую. Ми прощаємося з пані Галиною, але не прощаємося з вами, тому що у мене сьогодні дві гості. І наступною гостею буде прекрасна жінка, учасниця програми реабілітації Mary Kay, яка вам розповість багато цікавого про свою історію боротьби з хворобою і навіть розкаже трішки про Говерлу. І ви дізнаєтеся, до чого тут Говерла через 5 хвилин. Залишайтеся з нами. Дякую.
Сподіваюся, всі зробили собі чаю зеленого, здорового, на шляху до здорового способу життя, який рекомендувала Галина Павлівна. І ми продовжуємо наш відеокаст. Наступна моя гостя, як я вам вже говорила, учасниця програми реабілітації Мері Кей, прекрасна жінка Олена Філін. Олена, привіт! Дякую, Вікторія, дуже за теплі слова. Я дуже щаслива, що ви прийняли наше запрошення, і дуже щаслива, що ви сьогодні познайомитеся з пані Оленою, тому що такого джерела невичерпної енергії, оптимізму, легкості до життя я давно не зустрічала. Я це прям відчуваю на фізичному рівні і дуже сподіваюся, що через екрани вам також вдасться це відчути. Пані Олено, я Дякую. вам безмежно вдячна за цей вплив. Знаю, що ви стикнулися з проблемою раку молочної залози, мали такий діагноз. І спілкуючись з жінками, яким також поставили цей діагноз, я бачу, що найголовніше, з чого варто почати, це прийняти ситуацію, це не опустити руки, це зрозуміти, що це не вирок і просто варто боротися. Так, дійсно, це складно, але кожен шукає якесь своє джерело, хтось його знаходить в родині, в дітях, хтось в якомусь хобі, хтось в роботі. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося зберегти от такий оптимізм, таке прекрасне ставлення до життя? В чому ви черпали своє натхнення? Ну, насамперед, я справді хочу спочатку сказати, що для того, щоб прийшло поняття, що рак – це не вирок, а всього лише діагноз, з яким треба боротися, потрібно дуже багато часу і багато пройти і зрозуміти. І тільки кожен це може зрозуміти сам і зробити для себе висновки. І для того, щоб зрозуміти це і пройти цей складний шлях боротьби, так, обов'язково повинно бути якесь таке натхнення. У мене моя допомога – це була моя родина. Це чоловік, донька. Я відчувала кожного дня їхню підтримку. У мене так сталося, що я лягла в лікарню на 3 дні. Мені сказали, видалення маленької фіброаденоми, 3 дні, ви підете додому, будете проводити свої свята і все, що завгодно, працювати і робити. Це сказав один лікар. Я казала, пані Галина, я звернулася, так трапилося, що в мене на моєму шляху з'явився інший лікар, яка мене оглянула, просто оглянула і сказала, не все так швидко буде, як вам здається. І коли вона це сказала ввечері, на ранок у мене операція, і я залишилася там не на 3 дні, а на довгих 7 місяців. Довгих 7 місяців операція, 12 курсів хімії, 7 місяців кожнодневної боротьби. І так сталося, що поруч була тільки твоя родина. В цей час дуже складно. Складно морально, складно фізично, складно матеріально, тому що це було 18-й рік, і ті, хто стикаються з такою проблемою, розуміють, наскільки у нашої держави нема допомоги в плані матеріальної, щоб там ліки купувати, хімію робити. Все це робилося за свої кошти. Дуже було складно родині. Але коли я стикнулася з цією хворобою, поруч стали з'являтися люди. Тобто, знаєте, я зробила операцію, прокидаюся вранці. Оп, і я розумію. Я стала людиною з інвалідністю, так сказати. І я нікого не хочу бачити, я нікого не хочу чути. В мене пішло порозуміння того, що я казала пані Галина, що, ви знаєте, все, рак, життя зупинилося і більше нічого немає. І тут поруч люди, просто люди, такі, які вже пройшли цей шлях і стали допомагати проходити один одному цей шлях. Це добре, коли в нас з'явилася така спільнота. І коли вони кажуть, зупинися, руки, ноги є, ти думаєш, ти бачиш, ти чуєш, і це ще не вирок. І так трапилося, так, дійсно, почала боротьбу. Після 8-го курсу хіміотерапії не було ніяких сил, взагалі ніяких сил. Ні фізичних, ні моральних, ні матеріальних ресурсів вже не було. Але були поруч, з'явилися люди, які сказали, не вздумай зупинятися. Тобто пішла, тобі 12 курсів, пішла і не вздумай зупинитися. І ви знаєте, їхнє таке шалене навантаження, їхня така підтримка вдома. Приходиш додому, тебе чекають, тобі допомагають. Приходиш в лікарню, друзі. Так, не всі, розумієте?
Є такі міфи, які ви тут озвучували, і є такі міфи, коли деякі кажуть, що, о Боже, в неї рак, я, мабуть, не буду до неї, тобто, а ще й волоси повипадали, так це ж взагалі жахіття, може там не доторкайся, не сідай і все. Тобто такі міфи також є. Люди не розуміють, якщо з твоєї чашки випити, також може. В мене були навіть такі ситуації, коли дивилися, о, вже випали, покажи, як випадають волосся, людям було цікаво на це дивитися. Але багато було людей, дійсно, які переймалися і допомагали. І завдяки їм я поборола оці от родина, друзі, які накопичувалися з часом. Завдяки ним я пройшла оцей довгий-довгий шлях. 7 місяців, складний довгий шлях. І я тоді зрозуміла, що рак, дійсно, це не вирок, це діагноз, його слід лікувати. Лікувати складно, важко, але все можливо. Захоплююсь вашою мужністю, Олено. І не лише я, як я вже й говорила. Ось у нас тут коментар від Тетяни Піралової. Це частина нашого Mary Kay світу, лідерка. І вони бачили ваш виступ на семінарі, нашому внутрішньому заході. І от Тетяна пише: «Дорога Олена, дякую за ваш виступ на семінарі Mary Kay у вересні 24-го. Ви вдохновляєте всіх своїм прикладом віри та мужності». І це дійсно так, це прямо от відчувається. Дякую велике. Ви багато розповідали про людей, про підтримку. Я знаю, що підтримку ви також отримали від групи, яка створилася в рамках програми реабілітації. Що ці жінки, які зібралися в рамках програми реабілітації від Mary Kay, ви поїхали в Трускавець, там подружилися, і вже 3 роки ваш чат просто не вимикається. Кожного дня. Постійно повідомлення, навіть протягом сьогоднішнього дня, поки Олена тут, діляться своїми якимись там враженнями про родину, своїми прогулянками з собакою. Тобто чат живе, і це дійсно така спільнота підтримки і дружби, так? Розкажіть, будь ласка, як вона сформувалася, як ви підтримували жінки, які в однакових умовах опинилися, як ви підтримували одне одну? Я дуже вдячна компанії Mary Kay, яка організувала цю реабілітацію. Це був з 7 по 18 червня 2021 року. Запрошення було в Трускавець. Причому, ви розумієте, коли ти хворієш, і нічого немає поруч, і там друзі з'являються, десь щось там пропадає віра в якусь людяність, і тут бах, був дзвінок. Дзвінок «Добрий день», я повторююся для тих, кому я на семінарі казала, кажу ще раз, тому що це було неймовірно. Дзвінок. Чи цікавить вас програма реабілітації від Mary Kay в Трускавці на 2 тижні? Безкоштовно. Шановні, ви чуєте слово «безкоштовно» в нашій державі? Так, дійсно. Цікавить, інтересує. Попереду, вибачте, я забула сказати, що я спочатку заповнювала анкету на сайті Mary Kay. Було таке. Десь рік не було ніяких відгуків після цієї заповнення анкети. А потім так трапилося, що ми поїхали в Трускавець. Шлях був довгий, не буду затримувати вас, щоб ви не сиділи. Але спочатку перша наша реабілітація відклалася в зв'язку з ковідом. Через деякий час знову дзвінок і знову питаю, чи цікаво. Я вже, так знаєте, без ентузіазму думаю, минулого разу було цікаво, вже і знову так цікаво. І нарешті ми приїжджаємо в Трускавець. І от ви сказали, спільнота, як організовується. Завдяки Mary Kay, знаєте, ми своїх дівчат пізнаємо по обличчю, по очах. Я навіть ще тільки на вокзалі іду і бачу, жіночку тягне там чемоданчики. Потім, це наша Женя Одеса наша, як ми її так називаємо в нашому, я так називаю її в нашому чаті. І ми разом йдемо вже в наш санаторій. І завдяки реабілітації від Mary Kay нас там було 20 жінок. Ви не розумієте, наскільки було це кожного дня спілкування. Тобто, добре, родина, це не оговорюється, це святе. Там деякі дуже-дуже мало друзів, які тебе розуміють. Але оця спільнота, яка з нами утворилася, у нас спільна, нас з'єднала хвороба. Це складно, це тяжко. Але ми розуміли один одного. Тільки так ми могли спілкуватися, розказувати, як треба випити, які там ліки, куди сходити, на які аналізи зробити, яку діагностику зробити, де що можна зробити. І ми спілкувалися, де в якому місті що є, хто куди приїжджає, я тобі допоможу там. Розумієте, це неймовірно, тому що
я не знаю, як ви так зробили. Ну, це такий жест, от коли так з'єднується, так, уже 3 роки, кожного ранку, перше, ніж встати і побігти на роботу, я там кидаю якусь картинку, доброго ранку, дівчата. І хтось десь не з'являється, ми дуже хвилюємося, тому що когось десь нема в чаті. Ми ділимося, в кого там десь щось болить, хворіє, в кого собачка, як я вже сказала, в кого котики, в кого що є, але хоч картинку зранку, але це обов'язково. І це завдяки все-таки оця спільнота виникла завдяки тому, що є небайдужі люди, які дають змогу жінкам хворим, по-перше, щоб пройти реабілітацію, а по-друге, відчути життя, повірити знову в людяність, в чуйність, ну і в можливість того, що життя є, і воно цікаве, неймовірне і захоплююче. Так, і я хочу додати, що ці прекрасні відгуки пані Олени і ще кілька десятків жінок, вони отримали можливість поїхати в Трускавець, утворити таке ком'юніті, яке їх надихає вже протягом 3 років, можливо, і завдяки вам також. Тому що благодійна програма «Рожевий змінює життя» отримує відрахування від продукції, яка продається, ексклюзивної продукції, яка продається через консультантів Mary Kay та на сайті, і відрахування від продажу кожної одиниці продукції саме поповнюють бюджет програми «Рожевий змінює життя». Тому кожна покупка кожної з вас є вашим вкладом в цю програму реабілітації. Деталі ви можете дізнатися на сайті MaryKay.ua, зробити покупку, придбати зараз. Це помада, енергія можливостей в прекрасному кольорі, стильному, трендовому. Ви маєте можливість придбати цю помаду у свого консультанта або на сайті і також зробити внесок у цю програму. А якщо вам потрібна програма реабілітації, чи хтось із ваших знайомих її потребує, також заходьте на сайт, заповнюйте анкету, і неодмінно це допоможе відновитися і знову відчути ту жагу життя, яку відчуває зараз Олена і щедро ділиться з нами. Олено, з приводу Говерли, я там трохи заінтригувала наших глядачів сьогоднішніх. Розкажіть, до чого ж тут Говерла? Говерла, значить, у мене, коли ми поїхали в Трускавець, там були дуже класні лікарі. Тобто хтось там відчував, що комусь потрібно просто полежати на ліжечку, не трогати його, нікуди не бігати. Хтось так, як я, створили там групу, і ми бігом бігали, там деякі екскурсії є, деякі там походи, щоб подивитися, більше узнати, пролікуватися і не тільки. І надихатися тим, що поруч яка краса є. І так трапилося, що була екскурсія на Говерлу. А в мене попередньо була дівчина, яка хворіла на рак спочатку молочної залози, потім в неї був рецидив, вона захворіла на рак печінки і потім навіть на рак головного мозку. Але з подоланням рака молочної залози і з подоланням між хіміями раком печінки вона піднялася в Говерлу. І я надихалася, я подивилася на красу, на все. У мене таке було, ще навіть до того, як я поїхала, мені так хотілося в гори піднятися на Говерлу. Це така була мрія, і мрія, дійсно, не здійснена, тому що для цього треба було спочатку поїхати, потім там піднятися. Ну, дуже складно було. І тут я йду, дивлюся екскурсія в Трускавці, пишеться на Говерлу. Це була перша екскурсія 12 червня 2021 року після коронавірусу на Говерлу. Дивлюся погоду, а погода так, не дуже. Там і дощ, і град, але і сонечко, думаю, є. Телефоную, чоловік каже, ну що ти, куди там думаєш йти на екскурсію? Кажу, та оце ж не знаю, чи на озеро Синевір, чи на Говерлу. Так ти ж хотіла на Говерлу. Кажу, та я хвилююся, погода, не піднімуся, важко, тяжко. А він каже, ну слухай, ну повернешся назад, тут доця моя. Також каже, ну ма, ну хочеться сходи, чого ти? Ну я так думаю, ну ладно, повернутися ж так можна? Можна. Збираюся на екскурсію, їду у 4 ранку, встаю, їду. Але мене, от, щоб ви зрозуміли, що для нас зробила оцей реабілітаційний курс, так сказати, що вони зробили. Моя колежанка, з якою я була знайома очно 2 тижні, Валюшка, прокинулася вранці провожати мене там, збирати. Ми пішли разом з нею, я ж була не готова на Говерлу йти, я ж так не їхала. Але ми пішли мені там рюкзак шукати, якусь жилетку мені шукати, щоб, так сказати, я була у всі оружі. Ми купили мені персика, винограда, там пакет склали мені, рюкзак.
помаду я взяла, білі Обов'язково. шкарпетки, я ж йду на Говерло, там фотографії ж повинні бути. І що ви думаєте, ми приїжджаємо вся із сонечка, вроді так добре, класно все. Так піднімаюся, так легко піднімаюся так на один. І так чую вже так важко. Кажу, далеко ще. Той каже, так ми ще не піднімалися на Говерло, ми ще тільки на підступах, взагалі там кудись підходить. А я думаю, нічого собі. І отак от ідемо, і потім, щоб ви зрозуміли, на вершині Говерло було -2. Поки ми піднімалися на Говерло, спочатку півдня інколи йшов з переривами дощ і град. Ну от просто сипав град. Град був такий, що на вершині гори чоловіку навіть розбив телефон. Тобто дуже крупний. Але ми туди піднімалися. Назад спускалися, це взагалі окремо, тому що дощ не прекращався. Спочатку я там щось десь старалася там десь дешевік надіти, потім я вже нічого не надівала, тільки так сунулася вже і все. І коли я піднімалася на гору, я думала в певний час, що я не піднімуся. Було дуже, правда, складно, ще піднімаєшся, тут там молоді там пригають, ти вже так пригнути не можеш. Був такий момент, хлопці, наші захисники тоді вже були, дали оці палки, я їх не брала, думала, що мені треба, я і так піднімуся. Ні, не піднялась так добре, дякую, що вони мені ці палочки дали. Я там нагору видиралася, двічі падала. Там, коли падаєш, зрозумійте, -2, крига. Отак от дивишся, а камні, вони так блищать, неначе скло. І от ти по ньому так от їдеш, немов, то, знаєте, по кризі отак от спускаєшся, і всі тільки стоять поруч і кричать: обережно, обережно! Ніхто тебе не зупиняє, щоб не було цього навантаження. І ти так дик-дик-дик-дик. Хорошо, на голові там 2 капюшони, і зупинилася так на 2 капюшончиках, встала і полізла далі. Тернистий шлях на Да. Говерло. Але я піднялася на Говерло. І той чоловік, який нас піднімав на Говерло, він каже: я хвилювався за вас, тому що я думав, ви не підніметесь. Нас піднялася тоді вся група. Це буває не завжди так, але нас піднялася вся група. Я маю на увагу Ті, хто пішли. Да. Так. Ми піднялися туди. І знаєте, перше, що я зробила, достала чашку кави, яку мені, кстати, сказав взяти чоловік, каже: ну там повно, набери її. Яку там повно? У мене руки трусяться, і в мене просто от почалися сльози. Сльози радості від того, по-перше, моя мрія здійснилася. По-друге, хоча я перехворіла, але я можу, я живу, я піднялася. Я достала чашку Mary Kay, яку мені подарувала, зробила ковток, і я чую, я просто не плачу, в мене істерика. Телефоную чоловіку, він: чого ти плачеш? Кажу: я не знаю. Телефоную досі, що трапилось? Та нічого не трапилось, я не знаю, чого я плачу. Да, я на Говерлі, я піднялася. Ну і думаю, слава Богу. Екскурсовод каже: дівчатка, хлопці, спускаємося вниз. Град дуже сильний пішов, і дощ не перестаючи, так от просто стіною вже лив. Та думаю, вниз. Ага, а вниз іще було складніше. В общем, я спустилась не остання в нашу маршрутку. Я прийшла, після мене ще прийшли люди. Я так хвилювалася, що я затримую всю екскурсію. Ні, я всіх не затримала. Після мене ще були люди, вони потім прийшли. До чого йде? До того, що коли я приїхала додому, це було додому, в номер, мене ждала моя колежанка о 11:30 ночі. І я заходжу, вона отак як стояла, так і впала на кровать. І вона так сміється, я вам передати не можу, як вона сміється. А я отак от стою, там в мене не видно, не черевики. Білі кросовки, головне, в мене були. Білих нема кросовок. Я вся мокра, грязна. І отак вона каже: а персики як? А я отак рюкзак вивалюю, а туди вода, персики, білі шкарпетки. Все, що було, отак от все з водою перемішалося. І все там от залишилося, так сказати, ніхто його не їв, не пив, нічого. Але враження було неймовірне. Вона каже, і знаєте, дуже було приємно. Вони чекали, мене ждали. Я зайшла, вона бігом: давай мені допомагати. Тобто, от зрозумійте, будь ласка, що є небайдужі люди. Треба, знаєте, головний ще такий, коли ти хворієш, головне, щоб поруч з'являлися люди коло тебе. Не бійтеся спілкуватися, розмовляти. Так, хтось десь з'явиться поруч і буде казати: у тебе все буде як у мене, все буде погано, все буде не так. Треба трошки фільтрувати, дивитися. Але може і ті людини, яка каже, що все буде погано, коли з нею поспілкуватися, якщо ви проходите певний шлях і ви можете допомогти. Мені допомогли мої дівчата, з ким я спочатку спілкувалася в нашому місті. Наша група «Трускавець», як я її тепер називаю, допомогла.
А тепер я, коли я бачу дівчат хворих, і якщо я можу чим-то допомогти, і дати якийсь пораду якусь дати, до якого лікаря звернутися, там комусь зателефонувати, якщо можу. Я також це роблю, тому що ми, жінки, самі повинні допомагати одній одній, долати, якщо так трапилося. Бажано, щоб так ні в кого не траплялось, але якщо трапилася хвороба, і тоді буде все добре. Прекрасна історія, Олена. Мені здається, це такий от бустер почати жити, навіть якщо хтось колись, як ми зазвичай всі відкладаємо на завтра, на післязавтра, але коли стається хвороба, ти розумієш, що часу може бути менше, ніж ти запланував, і потрібно жити наповну. І якщо ви думали, що жінка після того, як їй зробили операцію з видалення раку грудей, лежить в палаті, то вона бере помаду і піднімається на говерло. Так, і єдине, що ще хочу сказати, що, знаєте, коли перехворів, життя не зупиняється, але інший погляд на життя. Ти цінуєш кожну хвилинку, кожну мить цього життя, ти насолоджуєшся. І те, що було раніше, не важливо. Ти розумієш, що там треба бігом додому з роботи, там, чи перше збирати. Але це можна зробити трохи пізніше. А зараз можна вийти в ліс, посидіти з друзями, якщо такі є, там, погуляти з родиною, там, будь-що, поспілкуватися з тим, з ким це потрібно, або тобі, або їм. Тобто життя, воно короткотривале. І так трапляється, що інколи потім вже буде пізно щось сказати. Але треба жити так, щоб не було сумно, і ти встиг все сказати, кому що ти хочеш добрі слова. Наприклад, сьогодні я також хочу сказати добрі слова Мері Кей, організаторам, дівчатам, завдяки яким, дівчата, вірте, посилайте свої анкети, ось як тільки що казала пані Вікторія, посилайте свої анкети. Я також не вірила, що це можливо, правда не вірила. Я думала, що це, але посилайте. І, можливо, вас чекає трускавець, говерла або ще що-небудь. Дякую, Олена. А чат наш наповнений подякою, захопленням вами. Олена, ви дуже сильна жінка. Браво вам! Ваша історія, Олена, надихає. Важливо подолати, стати переможницею. Плачу зараз від радості, ніби я піднялась на говерлу. Дякую. Олена, ви заразили мене новою метою піднятися на говерлу. Всі на говерлу. Я вам обіцяла, що Олена надихає. І сьогодні просто ваше життя може перевернутися, і ви зрозумієте, що час долати якісь свої вершини. Чи буквальні, чи умовні, але час рухатися і жити повне життя. І здійснювати мрії. І здійснювати мрії. Пані Олено, я безмежно вам вдячна. Нехай всі ваші вершини, які ви собі намріяли, напланували, і фігурально, і буквально будуть подолані. Джамалунгма вас чекає. Дякую. Всього вам найкращого і, звісно, міцного здоров'я. І ви, Обов'язково. дівчата, також, будь ласка, бережіть себе, не забувайте про регулярні обстеження, самообстеження. І будьмо всі здорові. До нових зустрічей. До нових зустрічей.